sábado que hoje se entrou a 19 finais que se нової армії ми заспіваємо солістами Корсуки, тільки в останньому засобі. Зрозуміло, так? Да? Акомпанемент, солісти і хор в останньому засобі. Героя України. Більше 5 тисяч військовослужбовців відзначили.
тижні і вищого звання Героїв України. Дальність нового вираження тут є 53 кілометрів.